лише один на одного. Міжнародний фестиваль дизайну вже зібрав талановитих людей з 30 країн світу. І про найцікавіші рішення ми дізнаємося вже зараз. Гості, які прийшли до нашої студії, якраз є засновниками цього фестивалю. І вже багато років ви дивитесь, які роботи кращі, і можете визначити, що ж найкреативнішого зображають люди, які присилають вам свої роботи. Отож, Олена Барановська, президентка фестивалю, і Анатолій Меньків, директор фестивалю, і голова Дніпропетровського осередку спілки дизайнерів України. Сьогодні в нашій студії. Дуже раді, що ви є тут сьогодні у нас. Отож, чи була тема загальна фестивалю, чи були, можливо, окремі номінації, які вирізнялися чимось особливим? Будь ласка, пані Олена. Ну, у нас було кілька номінацій. Це кау-постер, це плакати, на яких потрібно було через зображення корови либо какое-то косвенное участие коровы, раскрыть какие-то темы, которые волнуют современность. Следующая номинация была типографический плакат. Здесь требовалось какие-то пожелания высказать к Новому году, так как у нас фестиваль немножко сдвинулся, и он уже вот совсем скоро праздники, поэтому мы ввели такую тематику, чтобы дизайнеры со всего мира что-то пожелали, какие-то, в общем, сделали какие-то пожелания в виде плаката, шрифтового плаката. Вот. Далее у нас номинация «Логотип». Они не имеют темы, это просто вот логотипы, открытки, промышленный дизайн, мода. А ось промисловий дизайн та мода, так? Ну, промисловий дизайн, це ми розуміємо, що може бути там. А мода, от можна все, що завгодно. Я знаю, що сукня навіть з пластику була представлена. Це теж до цієї номінації? Чи це можна в іншу внести? Це номінації мода, да. Це такі концептуальні ідеї від дизайнерів, від фешн-дизайнерів. Тобто там примінявся пластик і створені такі образи, платье-образ. Ну, взагалі, це дуже цікаво. Пригощайтесь чаєм з вулиці. Спасибо, дякую. Пане Анатолію, а скажіть ось з приводу взагалі дизайнерських рішень і дизайнерських бачень. Кожного року ми зустрічаємо такі абсолютно нові такі вкраплини, які трапляються на шляху загальному дизайнерів. Так, і ми бачимо, наскільки цікавими є комбінування кольорів, просто рішення, ідейні якісь роботи. Як можна серед такої кількості обрати найкращих? На що ви звертаєте увагу і що для вас пріоритетом є? Знаєте, я вам обіцяв, що кожен рік ми вас будемо радувати. Ми все-таки сповнили, виконали обіцянку. І, безусловно, от нашим фестивалем, я хочу сказати немножко о фестивалі, можна? Это фестиваль, которому уже 18 лет. Фестиваль довольно-таки очень мощный, и с каждым годом он набирает обороты, силу и уровень участников, уровень проектов, которые выставляются у нас на фестивале, они довольно-таки мощные становятся с каждым годом. У нас в городе еще есть, в стране есть еще один фестиваль, это фестиваль дизайна социального плаката, который делает Олег Викленко. И вот больше в стране таких мероприятий, масштабных таких, не существует. Так что я думаю, что этим мероприятием может гордиться не только Днепр, но это этим мероприятием могут и Украина может гордиться. Да, там, потому что мы вот, то есть собрали довольно-таки большое количество участников. В этом году у нас принимает больше 320 участников. 300, то есть 30 стран. Це вже найбільше от серед усіх років, які були, да. Це вже він просто розширюється зараз. 320 учасників, да, так? Конечно, там, да. І от 30 стран приймають участие. На проєкті, то есть на фестивалі виставлено около 900 проєктів, даже більше, ніж 900 проєктів. Ми вже не поміщаємося в одному поміщенні, нам прийшлося там вторую дислокацію робити і шукати друге поміщення, щоб... Треба павільйон готувати, так, наступного року? Безусловно.
главное. Я думаю, что город большой, миллионник у нас город. Может построить большой выставочный зал. Да, и хотелось бы, конечно, чтобы у нас в городе был большой выставочный зал, где можно было проводить такие масштабные, большие проекты, как от фестиваль дизайна корови. Так як ви обирали найкращих? От серед таких тепер взагалі питання. Смотрите, от найкращих не ми вибирали. Чесно говоря, там ми не вибираємо. У нас є журі. От журі, міжнародне журі. И мы каждый год приглашаем разных членов жюри, там, чтобы не было повторов. Там. И мы работаем чтобы не было такой уже и конкуренции, да, и там... натяков на то, что где-то подсудили. Да. И мы как бы, к этому очень серьезно относимся. И поэтому мы следим за тем, чтобы там, члены жюри у нас были постоянно разные. И... С каждым годом, знаете, что интересно, что нам даже не приходится искать членов жюри, они уже сами обращаются, многие там у нас ведомые там люди, которые занимаются в жюри. Мы сейчас, до речи, бачимо приклады робіт з фестивалю. Вы трошки можете прокоментувати їх. Да. Ну, мы сейчас видим социальный плакат, экологический плакат. Это «Нет мяса, нет метана». Угу. Этот плакат, кстати, победил предыдущий. Угу. За идею, один, да? Один из победителей, да. Работы очень интересные, разных стилях, в разных стилях, в разных направлениях выполнены. Сейчас мы видим логотипы с вами, сейчас опять плакат. Тут настолько интересные плакаты по своему решению, по мысли. Там. Это у нас мода сейчас, угу. Видите? И что интересно, вот это китайский плакат, и у нас очень большое количество в этом году с Китая там прислали плакатов, там, ну, такого не было никогда, но в этом году большое количество участников. Минулого року так багато не було Іран, з Китаю, так Іран там, був дуже Іран багато було, да, так. А як це, просто є запит, чи вони просто самі дізнаються про те, що є фестиваль такий? Ну, смотри. Вони узнають, да, і присилають... Само собой. Да, да. Я хочу сказать, что о нас знает весь мир. И на всех программах, на всех электронных страницах мы находимся. Там, да, там, о нас как бы везде, то есть нас рекламируют. У нас и институты рекламируют, нас и рекламируют, и союзы дизайнеров, которые находятся за границей, там, и многие издательства, которые занимаются там популяризации дизайна, там они нас рекламируют, и то я считаю, что большое количество рекламы, которое дается по миру там о нас там, и благодаря этому мы можем себе позволить там, ну, делать таку, выбор такой мощный, делать, потому что ведь работы не тысячу прислали, а намного больше. И колоссальнейший отбор произошел у нас. Там комиссия работала, и там жюри работало там, довольно-таки мощно. Так, скільки часу довелось працювати членам жюри, и чи їх стало більше взагалі? Може, з кількістю учасників збільшилась і кількість жюри? Чи ні? Нет, членов жюри 5 человек. У нас они каждый в своем направлении, не каждый, в общем, в разных направлениях дизайна работают. Некоторые, у некоторых пересекаются направления в их деятельности профессиональной. Вот, в общем-то, ну, конечно, членам жюри уже достаточно сложно становится журить, оценивать, потому что они, ну, как бы работ все больше, а у них уровень все выше и выше этих работ, и как бы тяжело уже определяться, самую лучшую работу. Так, із тих, які ми бачили, дуже, роботи дуже класні, тобто виконані професіоналами. Видно, що люди не новачки в цій справі. Ви спеціально відбір серед професіоналів робите? Чи можуть подавати свої заявки і навіть початківці? У нас, да, у нас і професіонали, і професора дизайнерських вузів, і звісні дизайнери участвують, і також наряду з ними
ними могут участвовать и студенты, если их уровень работ соответствует. И достаточно много студентов участвует со всего мира. Наша концепция выставки, да, была, изначально была подведена к тому, чтобы соединить и профессионалов, и там, учебные заведения, чтобы они могли дополнять друг друга. Там, молодежь могла учиться у мэтров, а мэтры могли как бы, видеть новую струю, то, что дает молодежь. Это очень важно. Молодежь обычно искрит идеями. Да. Жюрі, члени жюрі не знають, студент то чи викладач. Вони не знають цієї інформації. Це дуже добре. Бачите, такі приємні умови для усіх, і вони абсолютно чесні. Всі можуть брати участь, але ніхто не знає, хто ж насправді, хто ви. Так, ви просто представляєте свою роботу і нехай оцінюють. Це, мабуть, такий виклик і для людей, які займаються дизайном. Це майбутнє, взагалі майбутнє людства. Так, дизайн в різних сферах він повинен бути обов'язково. Ну, да, он существовал всегда, и он будет только развиваться. И сейчас, когда технологии достигли такого уровня, что ну, там, в любом китайском подвале можно создать высокотехнологичный какой-то там гаджет, то добавочная стоимость появляется только благодаря дизайну. Да? Мы покупаем вещь, потому что она классная. Она красивая. Она удобная в использовании, она выглядит классно, ее удобно там, держать в руках или удобно использовать. Що зараз змінилося от в подачі, у виконанні логотипів? Чи з'являється простота більше, чи навпаки більше деталей, от на ваш погляд? Знаєте, що я замітив, кожен рік рівень подачі роботи росте. І настільки професіонально виглядить кожна робота, і ты смотришь, насколько это вырастает, там, сама работа там, да, там, дизайнера. И что интересно, что вот Украина, да, она не отстает от Европы, и Украина, от она, да, там, от мира, там, и Украина на серьезном уровне показывает свое, там, свои проекты, работы, и очень хорошо выглядит на уровне там, мирового дизайна, я считаю. А ми зараз бачимо, до речі, різні роботи. Ну, я не знаю, хто автори цих робіт, але справді виконані так лаконічно. Ми бачимо, що і кольорові, і зовсім різні роботи. Ну, абсолютно. Одна від іншої відрізняється кардинально. Ну, в принципе, как бы законы дизайна, они были всегда, и, в общем-то, лаконичность, как говорится, все лишнее нужно убирать, пока это лишнее. Пока это можно, если это можно убрать, это нужно убирать. Законы композиции, они же, в общем-то, вечные. Поэтому, как бы, да, бывают какие-то из года в год тренды в дизайне, но в целом... Какие-то базовые вещи, они остаются всегда. Знаете, хотелось бы похвастаться даже. Так, будь ласка. Вот благодаря фестивалю, там, да, уровню фестиваля, там, да, там, ну, чтобы было понятно, там, насколько там, этот фестиваль уважаемый в мире, там, и его, за ним следят во всем мире. Вот Елену Барановскую пригласили в жюри в Дубае. Она была там... Проходила неделя дизайна в Дубае. И это мощный фестиваль. Да, это мощный очень... И она находилась там в жюри. И не только вот в Дубаях она была в жюри, ее и приглашали в Америку. Она находилась, то есть она жюрила в фестивале американском жюри. Знаете, как бы ты понимаешь, насколько как бы вот, благодаря фестивалю там, да, там нас приглашают, видят и с нами уже начинают общаться на равных. Вот это интересно. Я ось хотела ще додати, я не знаю, чи це взагалі має тут такі, я думаю, що має зв'язок, тому що у нас дуже багато талановитих людей. Ми представляємо чудові роботи, але у повсякденному житті ми от не бачимо реалізації тих чудових ідей. Ми не бачимо усього того потенціалу, який міг би бути використаний. Як і з чим це можна пов'язати? От, ну, мені кажется, у нас не вміють пользуватися тим, що є. Ну, допустимо, у нас транслировали, да, только недавно. Так, тільки вот що ми бачили вот роботу, проект остановки. Экологическая остановка, да, там
экологичная зупинка, там называется проект. Это проект, кстати, студенческий, очень интересный. Ну, вообще, очень его можно просто брать и реализовывать. И запускать производство. То есть это не проект, который был создан под заказ, да, а это то, что создан студентами. Чому так? Чи немає просто тих зв'язків ще поки що з дизайнами? Нет, не знаю. Знаете, очень большую роль играет экономика. Ведь дизайн он очень сильно повязан с экономикой страны. Плюс как бы, это должно быть востребовано. Во всем мире большое внимание уделяется дизайну. И это очень как бы, понятно, потому что на дизайне они зарабатывают. Нас как-то ще не дійшли до цього, навірно. Ну, я думаю, що якраз завдяки фестивалю, завдяки тому, що люди будуть бачити, який же у нас рівень, і що ми можемо прийняти таку кількість людей з усього світу, показати нам, показати роботи і побачити, що ми не гірші, ми навіть кращі в багатьох номінаціях, українці показали себе з кращого боку. Тож я вам дуже вдячна за те, що ви це робите, що у нас є такий розвиток. Ми це бачимо, і це все на наших очах. І, до речі, можна прийти подивитися виставку. Вона зараз триває. Вже були проговорені ті номінанти, які отримали кращі так місця. Так, извините, що я вас перебиваю. Я розумію, я хочу похвастатися ще раз, що 7 чоловік побідітелі з України на нашому фестивалі. Це теж рівень, і це показує, наскільки наші ребята мають рост і вес в дизайні. Ну що ж, так, от, так і йти треба вперед. Я вам дуже дякую і сподіваємося, що люди прийдуть і подивляться на ці чудові роботи. Виставка ще існує, ще вона є. Тож приєднуйтесь. Це будинок мистецтв і в нашому місті є можливість подивитись на ці роботи. І бібліотека, так? Центральна бібліотека, центральна міська бібліотека. Воскресенська, 23. Так. І Філософська, 23. Будемо чекати на вас ще у нашій студії, тож обов'язково з новими роботами, з новими учасниками. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.